Солістом гурту «Друга ріка» на виступах у Харкові вже кілька разів поспіль траплялися якісь неприємності. Тому, як жартома каже Валерій Харчишин, пройдемо Харків, далі буде легше. Тож, за підтримки шоу-центру «Всі зв'язди», тур вирішили розпочати саме з першої столиці. Завжди прислухається до своїх шанувальників і намагається радувати якимось цікавинками та подарунками. До свого 10-річного ювілею «Друга ріка» випустили збірку найкращих пісень, а ось до 20-ї річниці і взагалі дали змогу скласти концертну програму. Програму склали таким чином, щоб не забути жодного хіта. Тим більше, що у всіх була можливість впливати на наш трек-лист. І наші слухачі, що прийшли на концерт в Києві напередодні туру, саме вони визначили 85 чи 90% всієї програми нашої. За 20 років творчості знаковим же для музикантів залишається їх перший альбом. Для мене особисто, для мене, бо я не маю. Перший альбом я є, де, в принципі, дуже так трошки приклав руку. Це, в принципі, візитна карточка для мене. Я думаю, що для кожної групи перший альбом є там найріднішим, бо це ті пісні, завдяки яким тебе зрозуміли слухачі, почули, не знаю, чи зрозуміли, але почули, і ти заявив про себе. Він такий, він же і називається дуже гучно «Я є». І впусти мене, і там, де ти, окрім Шури, записував нині покійний Кузьма, він нам допомагав, і там його звучать. Його власна робота над струнними партіями, над клавішними партіями. Пісні «Пусти мене» і «Там, де ти». 19 міст України почують пісні різних років, які увібрав у себе ювілейний тур гурту. З першої столиці розпочали і нинішню завершать. У Києві, до речі, виступ буде відрізнятися, адже «Друга ріка» зіграє концерт з Національним академічним оркестром народних інструментів. До речі, ідея цієї співпраці народилася саме у Харкові. Ми були у Харкові, я був в тому самому 213 номері цього ж самого готелю. І, пусті внуків. Так, реально. Передивлявся все підряд на Ютубі. Бачив, ну мені давно говорили про те, що є оркестр, ну він є єдиний в Україні національний академічний оркестр народних інструментів. Переглядав, як вони грають сучасні композиції тепер. І як там на цимбалах чувак валив, і там... Косарі. Ну, я показував це саме тут, в Харкові. І ми вирішили тут, в Харкові, що ми це зробимо. Тетяна Ткачева, Дим Макарюк, Анастасія Почерніна, Вісті.